7 листопада на Тячівському міському стадіоні імені Людовіка Берша відбувся благодійний забіг на підтримку однорічного Єлисея Зеленського з міста Бахмут, що на Донеччині. Немовля з'явилось на світ з діагнозом спинально-м'язова атрофія першого типу. Це рідкісне генетичне захворювання, що потребує дороговартісного лікування. Ціна життєво необхідної ін'єкції для хлопчика, що увійшла до книги рекордів Гіннеса як найдорожча у світі, понад 2 мільйони доларів. Зусиллями людей доброї волі частину коштів уже зібрали. Допомогти батькам хлопчика взявся благодійний фонд «Кіддо» і поставив амбітну мету – зібрати мільйон гривень для Єлисея. З цією метою активісти у різних містах організували онлайн-забіги під назвою «Крок до мільйону». До мапи всеукраїнського благодійного забігу долучився і Тячів. Спортивну благодійну подію у місті організували небайдужі мешканці за підтримки Тячівської міської ради. Ідея з'явилася досить спонтанно, чесно кажучи, не думала влаштовувати такий забіг. Просто хотіла долучитися сама до такої благодійної акції, так як я з фондом працюю вже не один раз. Я допомагала фонду, ми збирали гроші різним діткам, але це не було так масово. Я це просто тихенько перераховувала кошти і на тому сталося. Потім, коли я почула про цей благодійний забіг, це є всеукраїнський, онлайн, в принципі, не лише всеукраїнські, тому що до нас долучилися люди з різних куточків світу, і в Торонто люди біжать, і в Празі люди біжать, ну, в багатьох містах. І я вирішила, що, ну, я перерахую, да, благодійний внесок, але це дуже буде маленька сума, а так, якщо я організую забіг такий в Тячеві, зможуть долучитися більше людей, і ця сума зможе збільшитися. У забігу стартували близько 10 учасників з Тячева. Також зареєструвалися бігуни з інших населених пунктів, які бігли самостійно. Кожен із них під час реєстрації сплатив благодійний внесок і напередодні отримав свій номер від благодійного фонду. Тячівці кажуть, такий забіг – гарна нагода зробити добру справу для інших і подбати про власне здоров'я. Перше – це допомогти хлопчикові, який потребує допомоги певної, а друге – це просто я люблю активне життя, біг, тому я взяла участь, щоб і допомогти, і заодно зайнятися спортом. Це чудовий захід, який об'єднує людей, об'єднує для того, щоб допомогти, особливо коли стосується діток маленьких, ну це як допомога така, знаєте, приємна. Зробити свій внесок на лікування хлопчика можна було і безпосередньо на стадіоні. Спеціально для цього тут встановили скриньку для пожертв. Учасники забігу успішно подолали дистанцію 5 кілометрів менш ніж за годину. Хоча організатори й наголошують, головне не результат, а бажання допомагати. Саме тому подібні заходи планують проводити і надалі. Чудово, справді, дуже гарна погода. Ми раді, що прийшло досить багато учасників, тому я вважаю і маю впевненість в тому, що такі благодійні забіги в нас стануть традиційними. Тому що все йде зсередини. Кожен має зробити те, що він може. Якщо йде зсередини, потрібно долучатися. І я дякую організаторам за те, що запропонували нам провести всеукраїнський забіг в нашому місті, тому що Закарпаття – це єдине місце, яке сьогодні долучилося до цієї акції. А як кажуть, я надам Боженьку, він все бачить, і такі акції, вони потрібні в нашому житті. На фініші кожен учасник отримав пам'ятні медалі, подарунки та смачне частування. Кажуть, пробігти таку дистанцію під силу кожному. Так, як без підготовки такої, як... Ну, нормально. Якщо захотіти, з компанією вдалося легко. Надіюсь, що нас багато таких добрих людей приєдналося, і ми врятуємо життя хлопчикові цьому. Тячівці сподіваються, однорічний Єлисей неодмінно отримує необхідну терапію, і життя дитини буде врятоване.